Пікап Волга, офігеть. Хто так кастомазнув її, чи як там, кастомізував, скажімо так. Нормальний підход. Так толком не побачиш, ні? Ага, даже двохдверна. Такий пікапчик. Нічого, буксує по асфальту, Магну, ти що? 500 кобило так і рвуться. Так. Черкаси, коротше, ми покидаємо. О, такий от звірок. Тут вже я трошки видніше. Нормально, якийсь, коротше, Кулібін. Залампічив.